Ну, давайте по черзі. Давайте будемо складати цей пазл для того, щоб його зрозуміти з багатьох частин. Хай першим частиною цього пазла буде інтерв'ю пана Кіма, очільника Миколаївського ОВА, в інтерв'ю The Independent. Почнемо з цього, що це дуже непросте видання, британське видання, і там є 3 меседжі, на які варто звернути увагу. Перший меседж – це мирна угода для України має ставити людей вище за території. Це початок тестування, прогрів і тестування реакції суспільства. Поясню, що відбувається. Ця заява була зроблена напередодні форуму прифронтових міст і населених пунктів, саме як тестування, бо після цього захочуть подивитися, як відреагує сама асоціація, яку очолює, до речі, пан Терехов, який дуже лояльний до влади, а курує цю асоціацію пан Олексій Кулеба, який ще більш лояльний, але до Андрія Єрмака. Так от, дивлячись на все це загалом, можу сказати, що це намагання, спроба протестувати суспільство на такі тези. І коли каже про це очільник Миколаївської ОВА, то треба звернути ще до один момент. Кім не виходить в ефір без погодження з Офісом президента. Коли на Банковій побачили, що у 2022 році в нього немалий власний рейтинг через його виступи, через Він його... був шалено популярний, я пам'ятаю, всі були підписані, навіть ті, хто не живуть в Миколаївській області, на його телеграм-канал, це я теж пам'ятаю прекрасно. Його відомі шкарпетки, всі пам'ятають, це інше. Так от, після цього його виключили з інформаційного простору. Це можна легко перевірити, подивившись на його активність. Вона просто геометрично знизилась, і це було помітно всім. Була команда, все, досить. Потім Банкова не тільки з ним це, до речі, робила, так само було і з іншими спікерами, які набирали власний рейтинг. Наприклад, так само постраждав навіть не тільки спікер, а й гавкувач Офісу президента Пес-Патрон. Його забрали з ефіру, ми його не бачимо. Де Пес-Патрон, цікаво всім нам, але немає, бо герой повинен бути один. Але коли треба було інформаційно атакувати, наприклад, генерал-майора Марченка та знецінити його роботу, то саме Кіма випустили в ефір, попри товаришівські дружні стосунки з Марченком. Дмитро Марченко був тоді дуже здивований, а Кіма випустили з тезою, що генерал-майор Дмитро Марченко ніколи не керував обороною від Росії на півдні України. До речі, він це заявив, розуміючи навіть, що це брехня, тому що він сам особисто все бачив і навіть знав про наказ головкома, тодішнього головкома ЗСУ, пана Залужного. Це був перший меседж, і те, що ми зараз бачимо, знову його випускають. Випускають після того, що він пару тижнів тому дав інтерв'ю пані Мосійчук. А як ми знаємо, інтерв'ю пані Мосійчук узгоджені завжди з Офісом президента. Будь-які інтерв'ю і тези. Тому ми зараз бачимо, як поновлюють його. Може, це створення з власного Арестовича, не знаю. В мене немає такої інформації. А от про що мені підтвердили в Офісі президента, мої злі язики, з якими я постійно спілкуюсь, те, що ця теза була якраз тестуванням. Друга теза, на яку варто звернути увагу, і вона додатково тоді відображає цей пазл, це подяка Трампу за його дипломатичні зусилля і що вони помітні, бо Independent якраз підпадає в моніторинг Білого дому. А от третій меседж, це вже було для розгону в Україні. І от там була фраза, що коли ми підпишемо щось і закінчиться війна, то життя буде таке, як до війни. Це намагання продавати ілюзію. Це відверта брехня, бо так, як до війни, в Україні вже не буде. Це всі розуміють. Ніколи, мені здається, да, суспільство це чудово розуміє, начебто. Я теж здивувалася цій тезі, коли її побачила, тому що ми вже точно не можемо стати такими, як до війни, і ба більше виклики змінилися під час повномасштабного вторгнення, і зрозуміло, що навіть якщо буде припинення бойових дій, але ж це не означає повну зупинку війни. Дивіться, сьогодні Офіс президента намагається торгувати ілюзіями. Верніше, коли я запитав, знову ж кажу, одного з своїх злих язиків, він мені сказав: розумієш, Юхимич, ми сьогодні намагаємось грати на надіях. Я кажу, але це цинічно. Цинічно, але ефективно. Люди хочуть отримати надію. І ми починаємо її дарувати. Проблема тільки в тому, що це хибна надія, це помилкова, це фатаморгана. І от
коли у влади немає нічого іншого, вона пропонує от саме такі варіанти. Саме тому з'явилася ця заява. Тепер уважно слідкуємо, чи буде публічно підтримана ця теза асоціацією прифронтових територій. Чому? Я поясню. Нагадаю, план перемоги і форум миру, який проводив Зеленський з Єрмаком. Саме тоді від всіх обласних організацій, від всіх обласних райрад, міськрад, облрад, від мерів вимагали публічна підтримка плану перемоги і форуму миру. Ви ж пам'ятаєте це? Вони масово тоді робили заяву, що ми завжди з лінією партії. Всі тоді сміялися і казали, ну це так Совком от просто тхне. А зараз намагаються гратись те саме. Більше того, це буде показуватися, що місцеве самоврядування вимагає від президента почути і піти на домовленості з Путіним. На жаль, замість того, щоб стабілізувати фронт, влада шукає варіанти, як би узгодити те, що від України вимагає Трамп і на чому наполягає Путін. Я би тут ще, пане Бориславе, додала, теж було оприлюднено нещодавно цікаве дослідження соціологічне від КМІСа, і там говориться про те, що більшість українців, і саме 52%, вважають категорично неприйнятними передавати під контроль Росії весь Донбас в обмін на гарантії безпеки, а ми знаємо, що саме ось це питання є таким одним із ключових, так, зараз наразі, і водночас готові на таку поступку 40%, ну але 52 і 40, то 52, звісно, що така кількість українців більша. Тобто суспільство не сприймає цю тезу. От тут найголовніше. Завдання сьогодні влади, щоб кількість тих, хто підтримує, знову, це, як кажуть мені злі язики з Банковою, те, щоб суспільство на 51%, виключно хоч би на 51% підтримувало цю тезу, яку просуває Кім. І для цього починають прогрівати інформаційний простір, використовують не лише говорячі голови, а й анонімні телеграм-канали, ботаферми, а також системи класичних маніпуляцій. Ну, наприклад, ви що, війни хочете далі? Ні, не війни. Ми не хочемо просто, щоб створити умови для Росії для знищення, остаточного знищення України. Просто багато хто вважає, що якщо віддати Донбас, то тоді закінчиться війна. Вона припиниться на паузу для того, щоб росіяни взяли такий тайм-аут, доукомплектували, провели роботу над помилками, доозброїлися і, маючи плацдарм, пішли далі в наступ. А Україна втратить не лише час, а й багато можливостей, бо знову об'єднати всіх тих, хто сьогодні допомагає Україні, буде вкрай важко. Більше того, всі скажуть, ну ви ж погодились на ці умови. І це, на жаль, пересічний громадянин не розуміє і навіть не хоче прораховувати. А влада, ну у нас же відверта влада шоуменів. Хочу нагадати, як Андрій Богдан, перший очільник Офісу президента, казав, в Офісі президента планують максимум на день-два. Ну, така межа тиждень. На більше ніхто не спроможний. Якщо хтось вважає, що в Офісі президента щось змінилося, ні. Залишається в цьому форматі все так само. Тому вони не прораховують ситуацію, а живуть по принципу нам би день простояти і нічку протриматися. Це хибна стратегія, це навіть не стратегія, це тактика скоріше. Хибна тактика, яка, на жаль, призведе до великих проблем. Я ще хотіла тут повернутися до заяв Марка Рютте, що там було теж з такого цікавого в інформаційному просторі, що вже з'явилося, так, що він заявив, що також якби друзі України, вони пам'ятають про Будапештський меморандум, наприклад, так, і вони не хочуть його повторювати, тому начебто готові сприяти, щоб такої ситуації не повторилося. Але на сьогоднішній день європейські, навіть ті, хто друзі України, як ви вважаєте, пане Бориславе, вони готові справді надати якісь такі гарантії, які допоможуть Україні знову не потрапити у пастку? Давайте поговоримо про Рютте і про все інше. Рютте заявив в парламенті, що НАТО буде стояти поруч. Важливо, щоб не поруч, а пліч-опліч. Більше того, давайте так. Хочете закінчити цю війну, залити Україну зброєю, якою ми можемо знищити окупантів. Але чому цього не було зроблено за весь цей час?
Ну, дивіться, бачите, ви відповіли навіть за мене. Це перше. Друге, вчора відбулася подія, на яку в Україні мало хто звернув увагу, але я не міг не зреагувати. Більше того, тому що це було сказано якраз в адрес європейських партнерів, щоб вони почули. А це заявила головна європейська дипломатка, колишня прем'єр-міністерка Естонії, і людина, яка є прихильником України і послідовно відстоює всі наші інтереси. Один з найкращих адвокатів України в Європі, Кая Каллас, вона заявила, Україна готова йти на складні поступки, які від неї вимагають. І от тут я поставив запитання, благо в мене є можливість комунікувати з естонськими політиками, не лише з ними. Я поставив запитання, а це якось вже обговорювалось? Ну так, ваші керівники вже обговорили це. Так мені дуже хочеться почути список цих поступок, бо якось не зрозуміло, про що йде мова. Мені б дуже хотілося дізнатися, що саме стоїть за списком цих поступок, які вони. Бо наша влада щось, якось мовчить і не дуже хоче про це говорити. А крім того, давайте згадаємо, що вчора сказав Володимир Олександрович Зеленський, бо він теж не мовчав. Він теж вчора сказав про те, що натякнув, він сказав, війну треба завершувати, Україна готова до реальних кроків. І от можна почути, на які саме реальні кроки готовий йти Зеленський. Наприклад, там воду перетворити на вино або 5 хлібинами накормити 5 тисяч людей, він не готовий. Добре, це так, я розумію. А на що саме він готовий йти і на підставі чого він вважає, що може досягти, як він сказав, достойного і тривалого миру? Він сказав, це реально. До речі, кудись ділося слово «справедливий». Ви побачили, вони зараз вже не кажуть про справедливий мир, а про перемогу взагалі Зеленський мовчить. І, до речі, фраза «щоб він сконав» тоді скасовується, і замість нього знову будуть дивитися в очі Путіна, бо риторика дуже помітно змінилася. Повертаючись до заяв Рютте, хочу сказати, що це була дуже гарна, але декларативна промова. Я уважно її слухав і, на жаль, я був розчарований. Жодної конкретики або жодних пояснень. Хоча, як завжди, за все хороше проти всього поганого. Це нормально для країни, яка б не билася за своє виживання. Для країни, яка б'ється за своє виживання, відсутність конкретики – це підозра в тому, що не все так добре. Де зброя, де гроші, де допомога. А ще є одна проблема, про яку Рютте не говорить. В цьому році будуть вибори. Вибори в Європі. Наприклад, вибори в Данії. Попереду у нас ще вибори у Франції, в Італії. Не факт, що Мелоні зможе зберегти керівництво над країною. І там велика кількість україноскептиків, називаємо їх так. В Данії Фрідріксен, скоріш за все, програє вибори. І це станеться, до речі, через скандал з Фаєрпойнтом. Бо цей скандал нашкодив саме їй і партії, яку вона очолює. Так, українські корупціонери навіть змогли підірвати підтримку наших друзів з Данії. І тут нічого дивного. Бо коли журналісти почали розкручувати той скандал і звернулися до Міністерства оборони з проханням пояснити все, що є про Фаєрпойнт, Міністерство оборони Данії, як відкрита класична європейська інституція, звернулася до України. А журналісти, до речі, звернулися до українського посольства, датські журналісти. І жоден з них не отримав відповідь. А потім затягнулося, а далі це дало можливість опозиції грати на цій темі проти Фрідріксен і інтересів України. Ми вже бачимо, як змінилася риторика в Чехії. Ми бачимо, що є проблеми і в інших країнах. В Нідерландах посилюється доволі помітно, посилюється партія Свободи і далі, і вона, скажімо так, почала грати на ці антиукраїнські риторики більш активно. Увагу треба звернути на АДФ. Я знаю, що всі кажуть, що це праворадикальна, популістська партія. Вона ніколи, ніколи. Бо коли очільниця партії підіймає тему, яка вкрай популярною стає серед її електорату і додає ще декілька відсотків, а це саме, що Україна повинна відшкодувати десятки мільярдів євро за надану зброю Німеччині, зрозуміло, що це ніколи не станеться. Україна не буде віддавати, тому що немає юридичних підстав. Але
підняття такої теми – це переток до неї голосів і допомога на майбутніх виборах. Це треба розуміти. І от тут дуже важливо, щоб до цієї пані звернулася українська офіційна якась особа, наприклад, пан Сибіга, і нагадав їй, що, по-перше, про 70 мільярдів, які вона казала, пані Вайдель, що не хоче пане Вайдель підняти тему компенсації, а верніше репарації Німеччині перед Україною за все, що скоєно під час Другої світової війни. Це дуже болісна тема для Німеччини. І це, так, ці гроші Німеччина не буде відшкодовувати, ми розуміємо, великий процес. Але коли Польща підіймає цю тему в Німеччині, поляки отримують потрібне від Німеччини, а Німеччина відкатується назад. Завжди. Бо ця тема для них не тільки моральна, а принципова. І це треба підіймати. Бо Ізраїль якраз додавив Німеччину саме цим. І Україні є що показати. І не лише Бабин Яр, а велико що ще. Але наша влада в особі міністра закордонних справ, президента і всіх інших, на жаль, засунула собі язик у дупу і мовчать. А на це треба реагувати. Бо останні соцопитування показують, що ці меседжі заходять тим виборцям, які готові підтримувати АДФ на виборах. І це велика проблема. Тому пасивна позиція України сьогодні грає проти нас. А якщо в Європі ще й будуть змінюватись уряди, у Франції, Італії, не дай Боже, ще й у Німеччині, у Данії, у інших країнах, ми будемо втрачати підтримку. І тому заяви Рюти сьогодні без, ну скажімо так, алгоритма, коли і що ми отримуємо від наших партнерів, хоча відверто вони ж не повинні нам давати, вони дають нам через свою добру волю. Але все ж таки, хоч би з розуміння цього, дасть можливість нам планувати на майбутнє нашу стратегію. І от цього мені не вистачило в заяві Рюти. Але знову ж, тут же вже треба звернути увагу ще на один момент. Декілька одночасно заяв, дуже прохолодних, з боку Європи в бік України. Першим був пан Таяні, який, це міністр закордонних справ Італії, який публічно сказав спочатку, що Україна невдячна і треба все ж таки навчитися якось товаришувати з здоровим глуздом, і що Зеленський нещирий в своїх заявах, це було після виступу в Давосі. От про що я хочу сказати. Там, де він критикував дуже сильно європейських політиків, ми пам'ятаємо цю риторику, так. До речі, жодного справедливого критичного слова в бік Сполучених Штатів він не сказав. А що ж так? Бо хочу нагадати, нам Європа дає 90 мільярдів, а не Сполучені Штати. Нам Європа дає зброю, а не Сполучені Штати. Нас Європа політично і дипломатично підтримує, а не Сполучені Штати. І сьогодні Україна фактично тримається тільки виключно за рахунок європейської допомоги. І він так зухвало розцінюватися європейськими політиками як таке собі підігравання Трампу, так і приниження Європи. Ні, я вам поясню. Знову які з офісу казали, падіння рейтингу Зеленського на тлі чергових корупційних скандалів, це Кісель, Баканов, Шурма, вимагали від нього якісь радикальних дій. Він розуміє, якщо він зараз знов посвариться з Трампом, ну, це буде величезна проблема вже для нього особисто, бо викинуть ще додатковий компромат. Тому геніальні шоумени в Офісі президента вирішили в цей раз не сваритися з Трампом, бо в нього, ж пам'ятаєте, як тільки він свариться з Трампом, підіймається рейтинг в Україні. А посваритися з європейцями. Так, це не допомогло. Але це повпливало на іншу ситуацію. Європейці один з одним почали висловлювати свою позицію і невдоволення. Дехто публічно, а дехто не публічно. Наприклад, Таяні виступив публічно. Колишній очільник розвідки Естонії в зовнішньої розвідки Сакс публічно. Урсула фон дер Ляєн теж публічно. Але велика кількість людей сказала, що окей, ви хочете так? Ну, гаразд. Давайте пограємо в цю гру. Це небезпечно для нас. Дурні дії президента, які не дали Україні нічого, призведуть до погіршення ситуації. От в чому загроза. І отут те, що Рюте сьогодні нічого не сказав, говорить про одне. Ну, європейці почали грати в цю гру без жодної конкретики. Якщо Зеленський хоче бути бруталом, будь ласка, хай побуде так. Але як це допоможе Україні?
Ніяк? Ну тоді робіть висновки, натякають нам європейські партнери, бо вони трохи втомилися від цієї історії, від хамства, від цих претензій постійних. Хочу нагадати, що колись вже на саміті НАТО у Вільнюсі пан Волес, міністр оборони Британії, сказав Зеленському: навчіться казати дякую, ми вам не Амазон. І оце треба згадати зараз, бо ми знову... Але ж, пане Бориславе, тривалий час сказали дякую, хіба ж ні? Казали, що тривалий час дякую, хіба ж ні? І якби сьогодні заява Рюте, оця про складний вибір, чи це є маркером того, що Європа вже теж схиляється до того, що Україні пора підписувати мирні угоди? А десь місяць тому, може трохи більше, перед Новим роком я зустрічався на одному дипломатичному рауті з керівниками, так випадково сталося, декількох міністерств Європи. І я почув фразу, яка просто закриває це питання. Без погодження України жодного рішення не буде прийнято. Без погодження України жодне рішення не буде прийнято. Коли пані Кая Каллас каже, що Україна готова на те, що від неї вимагають, а вимагають Сполучені Штати, хочу нагадати, мені стає цікаво, на що готовий Зеленський і що він вже пообіцяв. Тому тут, знаєте, тут же претензія не до наших партнерів. Тут питання, щоб наша влада почала говорити правду. Бо вона постійно або не договорює, або маніпулює, або бреше. Я, наприклад, минулим понеділком сказав, що почалося енергетичне перемир'я. Про нього домовились в Саудівській Аравії. Зеленський каже, буде зараз обстріл. У нас розвідка каже, нас обстріляють по енергетиці. Наступний день каже Кулеба те ж саме. Обстрілів немає. І вже в четвер виходить Трамп і каже, та енергетичне перемир'я, ми домовились. Тоді Зеленський каже, так, домовились, да, дякую, пане Трамп. А чому в понеділок, коли вже я знав, коли європейці знали, коли інші знали, Зеленський це не сказав? У мене велике запитання до цього. І більше того, давайте відверто, якщо європейці про це знають, якщо я про це знаю, і якщо, скажімо так, знає ще багато людей, то Зеленський не знає? То він що, невіглас, який не знає, про що домовилися, чи навмисно замовчує? Знову запитання. Ще раз хочу сказати, що увага на заяву пані Каллас. Це головний дипломат і одна з найбільших адвокатес України в Європі. Якщо вона каже, що Україна готова на щось, треба зараз, щоб пан Зеленський дав відповідь, що він пообіцяв зробити, на що готова Україна. Бо мені здається, ті зобов'язання, які він взяв на себе, і те, що він пообіцяв, буде неможливо впарити суспільству після всіх цих процесів. Я кажу, як є, це дуже неприємна інформація. Але я багато чого кажу, те, що потім справджується. Так буде і тут. Вони, мені здається, домовилися як для них, вони вважають, найкращі умови, про найкращі умови. Але це неможливо буде реалізувати через те, що суспільство до цього геть не готове. Ми пам'ятаємо, давайте зараз трошки це розкриємо, що раніше лунали заяви і від Зеленського, і від пана Сибіги, і ще до і попередніх очільників МЗС про території. Ні для кого не секрет, що це є таке питання дуже важливе і чутливе для України, і якраз питання, на якому наполягає Кремль. Що лунало спочатку про Херсонську і Запорізьку області повністю. Це ми чудово пам'ятаємо, тому що Росія заявляє, що вона своїми псевдореферендумами начебто мала право їх внести в свою конституцію. Тобто це був такий період. Зараз більше лунає вже про Донбас, що там чи демілітаризована зона, чи вільна економічна зона, тобто і так її називають, але ж українці розуміють, що це великі ризики. Тобто, які такі умови міг пообіцяти, з ваших слів, Зеленський для того, щоб якось цей весь процес вже просувати? Дивіться, тут тільки одна обіцянка – готовність вивести війська з Донбасу, і про це, до речі, казали європейці. Вони про це, пані Олена, не перший раз вже підтверджують. Зеленський не хоче це визнавати публічно в Україні, тому що він розуміє, це буде бити не лише по рейтингу, а взагалі по багато чому. Але саме для цього вони намагаються протягнути історію з референдумом. Бо тут дуже цікава ситуація. Якщо і це референдум проводиться, хоча згідно закону України,
ще раз закону про референдум і згідно Конституції не може бути проведений референдум по територіальних питаннях, а також по економічних питаннях. А вільна економічна зона – це податки, це економічне питання. Тож референдум вже по замовченню незаконний. Хоча, перший раз нашому Володимиру Олександровичу порушувати закон, тому окей. Далі. Він хоче щось робити, щоб народ проголосував. І не важливо, як народ проголосує, важливо, як народ порахують. А після цього він вийде і скаже: я особисто, я голосував проти. Але з великою огидою все ж таки вимушений погодитись на те, що хоче народ. Бо народ проголосував. І от тут найцікавіше, бо ми тут з деякими політичними експертами обговорювали, а що буде, якщо народ масово проголосує все ж таки проти? Гаразд, можна намалювати 5%, 10%. Якщо там неймовірний результат 15%, 20-30% ти ніколи не намалюєш собі. І що судячи з соціологічних досліджень, то не проголосує народ. Я ж тобою кажу, і що він буде робити? Бо він взяв на себе зобов'язання перед європейцями. Він намагається зберегти своє обличчя. І от тут я хочу нагадати те, про що Зеленському казали ще в Брюсселі в минулому році. Йому казали, що йому необхідна сильна позиція на перемовинах. А для цього є два моменти. Перший момент – це стабілізація фронту, і це повністю те, що в повноваженнях президента, бо це мобілізація, питання СЗЧ, питання боротьби з корупцією в оточенні Зеленського, на забезпеченні ЗСУ, питання в навчання мобілізоване. Там величезна кількість, яку він повинен взяти на себе. Виправивши це питання, можна вже займатися стабілізацією фронту. До речі, експерти кажуть, це вже військові з Генштабу, що якщо повернути 20% від тих, хто пішов в СЗЧ, то питання стабілізації фронту – це питання 1,5-2 місяці. Це вам, будь ласка, це не моя навіть експертна висновок, це експертний висновок людей, які мають профільну освіту, профільний досвід і розуміння, як цього досягнути. Це говорить про те, що стабілізація фронту залежить не від такої великої кількості людей, але одночасно, щоб це зробити, потрібно змінити своє ставлення до цього і почати цим цікавитись. Не форумами миру, не поїздочками з фотками і гучними заявами, не обіцянками 3000 ракет, які ти не виконуєш, а своєю роботою і виконувати свої повноваження. Так от, це була перша частина. А друга частина – це те, про що кажуть наші військові, що в них нема наказу бити по деяких об'єктах. Більше того, стоїть блокування. І от це найголовніше. Якщо буде наказ бити по інфраструктурі, яка буде дуже чутлива для росіян і для Путіна, то це посилить позицію України, і для припинення цього Росія вимушена буде ставитись до перемовин вже серйозно. І оце буде сильною позицією. Бо тоді Україна... може бути інфраструктура, бо ж по НПЗ б'ють, ми знаємо, досить успішно і досить багато, і це до своїх приводило наслідків у Росії. Да? А що ще? Які чутливі такі можуть бути ще ланки? Декілька днів тому я запитав, чому ми не б'ємо по ТЕЦ, ГЕС, чому ми не б'ємо по підстанціях, по трансформаторах. Запитав у командира одного з найефективніших підрозділів, який якраз наносить удари по НПЗ. Кажу, у нас нема чим, та є чим бити. І коли летить одночасно 200-250 дронів, то вони проходять ППО. Я кажу, супер, тож ППО не є проблема російська. Так. Я говорю, гаразд, ми, може, влучити не можемо? Говорить, повір мені, влучаємо, більше того, ми про все не можемо розповідати. Я говорю, я розумію. Третє, може тоді просто у нас нема такого рівня інформації, де що знаходиться. Говорить, я тобі зараз скину, скажімо так, мітки, де що знаходиться, по чому треба бити. І він мені скинув більше 100 пунктів, які можна наносити удар. Я говорю, чого не вистачає тоді? Говорить, наказу. Заборонено. Я кажу, але ж це маячня. Говорить, дивись, це ж не до мене, то це до вищого керівництва. Більше того, нас попередили, нам чітко сказали, буде наказ, ми це зробимо. Я кажу, а навіщо тримають тоді? Це що, на Новий рік тримають, на подарунок, що це? На день народження чогось, на День Незалежності, щоб зрозуміти.
І він мені каже, питання до вищого військово-політичного керівництва країни. Це каже людина, яка вміє це робити, робить і знає як. Але немає наказу. Це армія. Без наказу ніхто це робити не буде. Тому запитання знову до Зеленського. До речі, про це його запитують і наші європейські партнери. Бо це б змогло збалансувати позицію. Але нема ані стабілізації, ані ударів по тому, що треба. Далі всі запитання до Офісу президента і Володимира Олександровича особисто. Хоча він, як завжди, буде розповідати про те, що це все погані люди хочуть, щоб ми зробили. Дивно. І європейці хочуть, і військові наші хочуть, і ті, хто розуміються, що треба Україні сильна позиція, хочуть, а в риториці Зеленського це погані люди. Буває. А ось ці полювання на російський так званий тіньовий флот, і я пам'ятаю, що була заява Трампа про те, що Індія, начебто, вже готова не купувати нафту в Росії, і Сполучені Штати Америки для них умови хороші підготували і так далі. Ось там щодо торгівлі і альтернативу цій російській нафті на венесуельську. Це якось може вплинути на готовність Росії до якби поступок з її боку? В перемовинах в Абу-Дабі якраз було обговорення про заборону, що може бути тривалим енергетичним перемир'я, якщо будуть домовленості про відсутність ударів по тіньовому флоту. Мова йшла тоді навіть не про захоплення американців, хоча вони теж вимагали це, а і про удари морськими дронами, які дуже ефективні у Україні. До речі, якщо хтось не знає, то сьогодні Філіппіни активно розглядають ці морські дрони, навчаються з ними працювати, купують їх для того, щоб, ну скажімо так, в разі чого була чим можливість воювати з Китаєм. І в Китаї до цього ставляться дуже серйозно. Я от зараз моніторив величезна кількість статей на цю тему, і вони вважають це загрозою, бо ефективність цих морських дронів доведена на практиці. Так от росіяни зараз вимагають припинити, взагалі гарантувати їм, що їх тіньовий флот ніхто не буде чіпати. Заборона на використання цих морських дронів. Саме це прив'язка. І то я думаю, що порушення якраз енергетичного перемир'я – це одна з елементів того, що не змогли домовитися про припинення полювання на тіньовий флот. Ну, можна сказати, і ще одну, на нашу користь, що полювання на тіньовий флот позбавляє Росію грошей і можливості вести війну. Тому якраз це для нас суперова історія. Єдине, що дуже б хотілося, що сьогодні, коли виводили корабель з 8 ракетами у морі, щоб вже на нього полювали наші дрони. Оце було б дуже цікаво, і дуже красиво, і дуже важливо, і корисно одночасно. Тому, як бачите, пазл починає складатися з багатьох частин. І я сподіваюся, що ваші глядачі, наші глядачі зрозуміють, як виглядає вся картина в цілому. А от якраз вже на завершення давайте обговоримо. Якось буде наразі розвиватися перемовний процес, як ви вважаєте? Чи будуть зараз випливати якісь нові речі про цей переговорний процес, про умови, в тому числі, які вимагаються від України, і чи готова на них Україна, чи не готова? І якісь такі речі ми почуємо найближчим часом, як ви вважаєте? Ну, наскільки ми бачимо стратегію, інформаційну стратегію Офісу президента, вони намагаються утаємничити все, навіть інформацію про енергетичне перемир'я. Тому я не впевнений, що вони взагалі будуть щось казати. Чи будуть зливи в західних ЗМІ? Так, 100%. До речі, зливати будуть не лише американці, а й росіяни. Мене непокоїть, що за столом перемовин відсутня Європа. Це дуже велика проблема для нас, тому що Європа є одним з гарантів безпеки для України і, ну, ми ж казали про це, одним з адвокатів і помічників України. А вона там остаточно, як ви вважаєте? Вже не з'явиться? Дивіться, поки Україна не наполягає на цьому, а коли Україна не наполягає, поява європейців вкрай складна за столом. Не можуть Україна з'явитися. Американці проти. Це зрозуміло чому. Росіяни теж проти. Чому Україна не наполягає, не зрозуміло. Більше того, ми зараз знаходимося під тиском одночасно двох держав, які намагаються розіграти свої інтереси за рахунок наших. Так от, я не знаю, про що будуть говорити і про що домовляться публічно, про що будуть озвучувати, але в будь-якому випадку я не дуже сильно сподіваюся, що зараз можуть досягнути якісь результатів. Наприкінці зими більш-менш буде можливе таке окно, нове вікно можливості відкриється. Чому? Тому що закінчиться зимова кампанія і Путіну треба вирішувати, чи далі
воювати, тоді треба готувати весняно-літню кампанію чи погоджуватись на якісь там варіанти. Я поки не бачу для нього причин, от відверто, чому він повинен закінчити війну. Давайте просто подивимося з його точки зору. Він просувається вперед, він захоплює території, він вбиває українців, він спостерігає, як зсередини Україна руйнується через корупціонерів і невігласів. І його все задовільняє. Він сподівається, що влада в Європі зміниться на антиукраїнську, скажімо так, на Україна-песимістську. І це зменшить допомогу Україні. Він грає в час. Йому не потрібно домовлятися з нами. Це нам потрібно, щоб війна припинилася. Це нам потрібно, щоб ми могли видихнути, оновити владу, щоб ми могли перебудувати державу. Путіну це точно не потрібно. Він знищити хоче Україну і розуміє, що ця пауза нам на користь, але його можна примусити, як я і казав, через стабілізацію фронту і нищівні удари по його економіці. До речі, так само треба тиснути на американців, публічно проводити публічні кампанії, чого боїться президент, через те, що у американців на нього величезна кількість компромату. І він розуміє, що якщо він буде тиснути, вони викинуть цей компромат в публічний простір. Трамп вже декілька разів лякав цим Зеленського і тримає його через це на гачку. Так от, нам треба розуміти, ми повинні самостійно доводити все. Стабілізація фронту – це перший крок, який може нам допомогти. Якщо це Україна може досягнути самостійно оцієї цілі? Так, може. Дивіться, тут же питання навіть не тільки в тому, що робиться, а як робиться. Ну, наприклад, коли хтось рапортує про створені дрони, питання в тому, за яку ціну їх купують, у кого їх купують. От величезна кількість зараз виробників дронів скажеться, що в них не викуповують дрони, а викуповують тільки у своїх структур, які дуже близькі до Офісу президента або до нового міністра оборони. Кажуть про те, що там в них вимагають хабар. І це, до речі, не перший випадок такий. Про схеми розповідають. Ну от коли це закінчиться, почнеться щось нове. Багато хто з керівників курсів для пілотів дронів скаржиться на те, що не вистачає фінансування на те, щоб навчати нових пілотів. Дивіться, але цікаво, двушечка на Москву може йти, а гроші на навчальні центри для наших літунів відсутні. Теж ненормально. Інформаційна кампанія повинна з'явитися, мотиваційна кампанія для підняття мотивації служби в ЗСУ. І цим займатися. Це все загальні питання. Ми не повинні воювати проти Росії масою, людьми. У нас не вистачає людей, але ми можемо технологічно їх переграти. У нас зараз дрони вже беруть в полон росіян. У нас на днях відбулася подія, на яку мало хто звернув увагу. Російська ДРГ взяла в полон 4 наших військових. 4 військових. І поки вони виводили, це помітили оператори дронів. Була проведена неймовірно швидка операція. Прилетіли більше десятки FPV-дронів, відігнали росіян від наших, після чого знищили їх. Но це ж ефективність. Не в прямому бою. Були звільнені наші ж полонені. І знищені росіяни. Оце якраз і є ефективна робота. Я говорив зараз зі 110-ю бригадою. В них неймовірний підрозділ ЗНРК, який робить неймовірні речі. І турелями фігачить росіян, і вивозять поранених, і доставку робить. Ну там це все є. Масштабувати треба. Ми не можемо виграти людьми, ми повинні вигравати технологічно. Але для цього повинні ті люди, які займаються цими напрямками, припинити красти. І їх треба просто відсторонити. Невігласи і корупціонери не повинні керувати країною під час війни. Зеленський повинен прийняти це рішення для себе. Країна не може вижити, поки її розкрадають, і поки невігласи, некомпетентні ідіоти керують напрямками. Все, якщо це зміниться, ситуація на фронті зміниться теж на краще.